На фотовиставці представлені роботи 19 випускників авторського курсу Сергія Мельниченка. У 2017 році Сергій Мельниченко став переможцем міжнародного конкурсу фотографії «Leica Oscar Banik Awards». Його проект «Behind the Scenes» – це розповідь про закулісне життя китайського нічного клубу, в якому чоловік працював танцюристом протягом 2 років. Півтора місяці тому Сергій Мельниченко у Миколаєві відкрив свій авторський курс фотографії. Готова до перегляду і перша виставка випускників. Ребята підходили до створення своїх проєктів дуже... Кто-то делал их с самого начала курса, полтора месяца, кто-то делал их там за какой-то быстрый момент, но сделал очень удачно. Нет, долго будут рассказывать про все. В общем, запомните эти ребят, подходите к ним, спрашивайте, интересуйтесь. Для них это очень важно. Ну и спасибо, объявляем выставку открытой. Спеціальної освіти Сергій Мельниченко не має, фотографією завжди займався як аматор. Фотограф говорить, що людина може сама розвивати власний стиль у фотомистецтві. І саме цього хотів навчити своїх учеників. У нас спочатку ми дивилися роботи всіх, які вже вміють. У нас спочатку дивилися роботи, які вже є у людей. Потім ми розглядали роботи професійних фотографів, іменитих, американських, японських, українських. На це було виділено 3-4 заняття. Потім ми дивилися фотокниги фізичні. Я привозив з Києва дуже багато фотокниг. Ми дивилися, я давав домашні завдання, всі відразу починали готувати якийсь свій проект. Дуже багато спілкування з приводу просування себе ось в світ фотографії. Це в галерейний простір, в журнали там і так далі. Я от в мир фотографії, да, тобто там в галерейне пространство, в журнали там і так далі. Сергій Мельниченко говорить, що всі учасники курсу працювали у різних жанрах фотографії. Це і колаж, це соціальна фотографія, документальна, арт, концептуальна. Тобто ми включили сюди всі жанри, які можна, в принципі, застосувати. Олена Борисевич займається фотографією вже 4 роки. Фотографує у різних жанрах, але більше всього любить робити стріт-фото. На виставці представляє серію фото, зроблених у В'єтнамі. Говорить, що участь у авторському курсі Сергія Мельниченка додав їй впевненості в собі. Момент, коли ти дивишся на фотографію з іншого боку і розумієш, що це може бути цікаво ще комусь. Ти вчишся розмовляти з глядачем за допомогою фотографії. Ми надихалися роботами інших фотографів. Це теж дуже важливо – насичувати свій внутрішній світ якимись роботами, які теж більш цікаві, більш значущі і все-таки дійсно більше відкриватися і знаходити в собі те, що подобається тобі. Дійсно більше відкриватися і знаходити в собі те, що подобається тобі. Учасник авторського курсу Сергія Мельниченка Віталій Сологуб говорить, що раніше ніколи не робив стріт-фото. На виставці представляє фото, зроблені саме в цьому жанрі. На фотографіях я вирішив зобразити життя звичайних людей без будь-якого пафосу, так як є. Хотів донести, що є люди не тільки багаті, красиві, які там їздять в дорогих ресторанах, курять кальяни, а харчуються на вулиці, сплять де попало. Курять кальяни, а от питаються на вулиці, сплять де попало. Учасниця авторського курсу Сергія Мельниченка Наталія Щербина займається фотографією вже 4 роки. На виставці представляє фотоколаж із зображенням манекенів. Вони якраз показують проблему нашого суспільства. Проблема інтернету. Ось, наприклад, емоджі-проблема. Це те, що ми свої емоції ховаємо за різними ярликами, штампами. Ми не посміхаємося щиро, ми просто кидаємо якийсь смайлик. Проблема ляльководів. Тобто, що ми керуємо не тільки нами. Сили звище керують, а в той же час ми смикаємо за ниточки один одного, намагаючись маніпулювати. На фотовиставку прийшло близько 70 миколаївців. Емілія Вернер дізналась про виставку із соціальних мереж. Говорить, що вчиться на актрису драматичного театру, тому будь-яке мистецтво їй цікаве. В роботі з руками вона якби... Там просто руки, але вони говорять дуже багато про що. І навіть у акторів є така штука, що їм часто кажуть, що у вас брешуть руки. І ось там все максимально чесно і відкрито. Виставка фотографій працюватиме ще тиждень. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.